Масштабні протести на вулицях Афін. Десятки тисяч демонстрантів вимагають, аби сусідня Македонія змінила назву. Бо таку ж має одна з грецьких провінцій. І греки вважають, що македонці її вкрали. Саме тому Афіни блокують діалог Македонії стосовно вступу до НАТО та ЄС. І ще 700 греків вийшли на протести з протилежними гаслами, закликаючи до єдності на Балканах. Поліції довелося розбороняти сторони, використовуючи сльозогінний газ і світлошумові гранати.